Дозвольте вас запросити в музичні глибини Ірландії. Країни, яка славиться своїми безкрайніми горбистими ландшафтами, давніми легендами та казками, а особливо запальною ритмікою танців та дитячою простотою народних мелодій. Thank you.
Багато цивілізацій населяло цей давній, третій за величиною у Європі острів. Кельти, гали, вікінги, англосаксонці – всі вони залишили на цій землі культурні сліди, які тепер є невіддільною частинкою ірландської культурної традиції. Найдавнішим джерелом міфології, музики та поезії Ірландії вважається культура кельтів, що населяли Ірландію під час Залізного віку. Свої культурні надбання і священні вчення кельти передавали з покоління в покоління усно. Після приходу християнства у 5 столітті на землі Ірландії монахи записували ці міфи, і завдяки їм багато чого збереглося до сьогодні. За легендою, святий Патрік, який у 432 році приніс в Ірландію християнство, мав сумніви щодо цих старих історій, але на нього зійшло видіння, де було йому сказано записати ці міфи і поважати їх. Музика була надзвичайно важливою для кельтів. Вони вірили в її чаруючу силу. Вона могла також контролювати чи викликати емоції. Чарівними звуками, які співали казкові птахи, супроводжувався прихід героя у міфічне царство. Музика могла також понести слухача у світ мрій та видінь, чи дати заспокоєння самозабуття.
Символічне значення в стародавній Ірландії мали також і музичні інструменти. Почесне місце музичного символу надається кельтській арфі, історія якої вже має близько 5000 років. В ірландській міфології згадується, як чарівні птахи прилітали на звуки срібнострунної арфи Ангеуса Ога, який як Аполлон зачаровував їх. Арфа в кельтській традиції завжди асоціювалася з чимось магічним і була інструментом богів. В Ірландії на цьому інструменті вже грають більше тисячі років, незважаючи на всілякі заборони гри на ньому в різні періоди ірландської непростої історії. Ірландська арфа значно відрізняється від європейської оркестрової кількістю струн та відсутністю педалі. Її звук можна порівняти з краплинками води в кристалічному кубі. Волинка, хоч і не є такою давньою, як арфа, але у музичному використанні в Ірландії перевершує арфу на кілька століть. Це шкіряний мішок, в який вдихає виконавець повітря, і від того утворюються звуки. Музикант контролює натиск повітря своїм локтем, щоб воно проходило через кілька трубок, що пристають до мішка. Одні трубки використовуються, щоб грати мелодію, інші – як тягучий акомпанемент. В більшості волинки використовувались у арміях, щоб грати маршову музику. В Ірландії військові волинки поступово були замінені юлінськими, ліктовими волинками. Ці волинки менші та тихіші, ніж військові, але з більшим діапазоном. Фідл або ж скрипка – перше в ірландській музиці з'явилось аж у 17 столітті. Та це не завадило стати її невід'ємним інструментом. З'явилося багато регіональних стилів виконання на скрипці, які відрізняються між собою манерою гри та штриховими техніками. Провідна мелодійна лінія, що часто дублюється зі скрипкою, в ірландській музиці надається дерев'яній флейті та тін-вислу, що перекладається як «мідний свисток». Тін-висл нагадує собою українську сопілку, але зроблену з міді. В народній музиці цей інструмент почав вживатися у 18 столітті, завойовуючи публіку простотою виконання та веселим тоном звучання. І, звичайно, ритмічної основи, без якої неможливо було собі уявити ірландської музики, надає буран. Цей барабан виробляли з овечої шкіри, яку натягували і закріплювали у дерев'яному круглому обрамленні. Цей інструмент тримають однією рукою, а іншою грають за допомогою дерев'яного ударного брусу. Він так зроблений, щоб виконавець міг вдаряти в барабан двома кінцями. Часто буран декорувався малюнком, що мав символічне значення для музиканта чи групи. Музика жила, розвивалась і збагачувалась новими інструментами, серед яких гітара, контрабас, банджо, ірландські бузуки, концертіна або акордеон, різноманітні ударні інструменти. Яскрава життєрадісна інструментальна музика Ірландії не могла не надихнути своїх жителів на яскраві жваві танці. Існує ціле мистецтво ірландського танцю, яке має чи не найбільшу популярність у всьому світі. Традиційні ірландські танці зазвичай розділяють на два види. Соціальні танці, які виконувались на різноманітних святах місцевих громад парами та гуртом, та сольні концертні танці, так званий ірландський степ-денс, мистецтво якого полягає в чітких та швидких рухах ніг при непохитному корпусі. Перші відомості про ірландські танці датуються 11 століттям при описі танцювальних вечірок ірландських селян. Це були групові довгі танці, які виконували шеренгами один напроти одного, та круглі танці, які виконували парами. У 20 столітті ірландський танець став такою ж візитівкою Ірландії, як і її музика.